Дивіться, по київських виборах є чітке роз'яснення Конституційного суду, про нього мало хто пам'ятає, 2009 року, яке визначило, да, коли мають відбуватися вибори в Київраду і київського міського мера. Тому тут альтернативи, в принципі, немає. Верховна Рада має призначити чергові, це не позачергові, це чергові вибори міського. В Миколаєві і в Чернівцях інша ситуація, ми знаємо, що там пов'язана з форс-мажорними обставинами, смертю мерів і таке інше. Тому, ні, в Чернівцях ні. Ну, в Чернівцях ні, я мав на увазі Миколаїв. Тому логіка, от у ваших словах, я вибачаю, мені здається, що навіть з точки зору синхронізації легше було б призначити вибори і в Києві, і в двох обласних центрах в один день. Хай це буде літом, хай буде весною, але в один день.